Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на чорному відео. Чесно кажучи, не хотілося сьогодні записувати якийсь контент, тому що здавалося, що така дата, коли багато хто буде пригадувати минуле, можливо, буде поганий настрій. Але на стрімі з хлопцями поспілкувалися. Я прямо запитав, чи хочете ви, щоб я щось для вас зробив, якесь відео, можливо, допомогти вам розвіятись. І, в принципі, всі, хто був присутній, майже одноголосно сказали, що та, звісно, запиши щось. Тому слава Україні, героям слава, і радий вітати вас на щирому відео. Давайте поговоримо, в нас багато контенту, у світі FC 24. В нас нова команда Food Fantasy героїв, в нас нова команда Food Fantasy, це живі картки, це завжди цікаво, купа СБЧ, тож якщо вам такий до контент до вподоби, буду вдячний за лайк та коментар, якщо ви новенький на каналі, обов'язково підписуйтесь, будемо рухатись сезоном FC24 разом. Перш ніж ми перейдемо до контенту, пов'язаного із промо Food Fantasy, давайте, напевно, розпочнемо з СБЧ, яке чекали ми дуже довго, яке присвячено ще Future Stars, але тільки вчора воно вийшло, і це в нас у Догі High Work Rate 4-3 зірочки, лівий захисник і вбивця Альфонсо Девіса. І насправді не тільки його, а багато яких інших лівих захисників. Справа в тому, що він коштує 78 тисяч монет. Подивіться на ці статистичні показники: 91 пей, 78 удар, 80 передачі, 86 дріблінг, 82 дефендінг, 88 фізика. Картка без відвертих якихось слабких місць. Ну так, можливо, там провисає умовно підкрутка, але чи так вона йому сильно потрібна? Також там є гарні плейстайли. ЖК для гравця на фланзі. Дуже гарно, щоб його швидкість переміщення була адекватною, в тому числі в плановому геймплеї. В мене на Ешлі Коулі Центуріоні такий плейстайл, він дійсно для флангового захисника допомагає. На захист у нас є блок, long ball pass, whipped pass, це також для крайнього захисника дуже файно, і я думаю, що підкрутку це трошки нівелює недостаток, і плейстайл на переступи. Але найголовніше те, що цей Удогі підходить під еволюцію і може стати у вас за 75 тисяч монет 90 рейтинга з плейстайлом, плюс ще одним додатковим на пінг-пас, чи це передачі через R1. І ми за 150 тисяч можемо отримати надпотужну картку Gullet Gang. Удари будуть 80, а це означає, що всі показники 80 плюс, який буде у вас просто випалювати бровку. Тож, якщо ви не збирали Девіса, я думаю, що це must-have збірка, прям не обговорюється. Якщо збирали і не хочете робити еволюцію на цього біста з Мілану, можливо, є сенс прокачати цього Удогі. Тому що просто як заміна Девісу, якому стаміни не вистачає на повний матч, він вам підійде. Важливо точно, ця еволюція, вона на нетривалий час дається, тому обов'язково сьогодні бажано прийміть рішення. Зайдіть в меню, подивіться, я зараз не буду туди заходити, щоб СБЧ не злетіло, але там або один, або два дні, і далі ще тиждень на прокачку. Прокачати ви встигнете, головне розпочати. Тож, якщо у вас немає 10-го рівню в сезонах, я думаю, що для вас вибір очевидний, якщо підходить ця картка. Ну, але якщо ви встигаєте виконати гравця з Мілану, центрального півзахисника, то там вже up to you. Також ми отримали титульні матчі, центральні матчі. І це трейдабл паки, як завжди, раджу вам збирати. Тут у нас Арсенал Ньюкасл, Мілан Аталанта або Бергамо Кальчо, як вона в FC24 називається, Баварія Лейпциг та Брюгге Андерлехт. І її останнім часом прибрали з вимог, навіть з топ-матчів, по одному гравцеві кожного клубу. Тому що я бачу, в нас в Арсенал Ньюкасл Прем'єр-ліга два гравці і англійці, а відповідно в італійському матчі там один гравець серії А та два італійці. І ви знаєте, вони прибирають можливість заробляти додаткові гроші. Також я хотів би звернути вашу увагу на те, що сьогодні оновлюється пік на ікону 88+, базова Сандерстрак, Вінтер Вайлдкардс, один з трьох гравців 88+ на вибір, і це може дати нам коридор закупу на рейтинг. Ми поговоримо про інвестиції трошки пізніше, коли будемо на футбіні, але якщо ви
почали збирати або хочете зібрати двічі, то зробіть це до контенту. Тепер переходимо до контенту п'ятниці. Нове промо і хедлайнер СБЧ, як часто у нас буває по п'ятницях, це Тімо Вернер. І він вже представляє Тоттенхем, відповідно, картка у версії СБЧ, яка коштує приблизно 550 тисяч монет по поточних цінах на маркеті. High Medium Workrate, 4-5 зірочки, 95-й пейс, 88-й удар, 82-й передачі, 88-й дріблінг. Трошки буде в'язкувати, бо agility та баланс страждають, і 83-я фізика. По плейстайлах, 2 плейстайл плюс, обидва на удари, але... Ну, на мою думку, найгірше. Я так і не можу юзати PowerShot. І чесно, проти мене теж його рідко хто використовує. В потних матчах, або в матчах там, в більш високих дивізіонах. І чіпшот, це може, до речі, бути корисним, бо перекидання, вони неймовірно погано працюють в цій FIFA, тому, можливо, цей буде плейстайл. Окей, але я б хотів би фінес або трівелу, в нього немає. Але є батарейка, є... Це дозволяє вам його на фланзі використовувати. Також є квікстеп, R1, рапід і магнит на ферстач. Гарні набір плейстайлів. І я нагадую, що це жива картка. Давайте на прикладі його інформації в меню проговоримо, як працюють картки клубів. Він прив'язаний до, звісно, поточного клубу Тоттенхем, і він може отримати до 4 апгрейдів. Але важливо, що це не інформ, а лише апгрейд. І це стосується будь-якої живої картки, яку ми з вами будемо пізніше оглядати. У випадку з Road to the Final командами, там зазначено один інформ. Інформ – це може бути і плюс 2 до рейтингу, якщо картки низького рейтингу. А тут лише плюс 1. Це важливо... Коли будемо про інвестиції говорити, майте на увазі. Або якщо просто хочете якусь картку собі в склад. Так от, перший апгрейд отримується для нападників або півзахисників, якщо вони заб'ють один гол або зроблять один асист в наступних 4 матчах внутрішніх чемпіонатів, не Єврокубків. Для захисників, відповідно, це кліншит або для воротаря. Але воротарів я поки не бачу в цьому промо. Один також кліншит за 4 матчі. Але оскільки Вернер нападник, для нього тут ми бачимо вимоги як для нападника на забиті голи. Далі, якщо клуб виграє 2 матчі в 4 наступних, то також плюс 1 апгрейд. Неважливо, чи виходив він на полі чи ні. Далі, якщо гравець виходить тричі на полі, неважливо, в стартовому складі або на заміну, хоч на хвилину. Це ще плюс 1 апгрейд. І якщо клуб заб'є 11 голів в наступних 4 матчах домашнього чемпіонату, це ще плюс 1 апгрейд. І оце, напевно, найважча вимога, тому що, ну, тут треба по 3 голи забивати, да, і один матч можна двічі відзначитись. Чесно кажучи, мало я уявляю клубів, які зможуть це зробити. Отакі вимоги для цієї картки. Тобто потенційно він може бути 93-го рейтингу. Але, звісно, це десь за місяць після того, як ці 4 матчі відбудуться. Можливо, навіть більше, бо там має бути десь міжнародна перерва. Така картка, я думаю, що вона непогана. Вернер завжди має свій вайб. Футбін оцінив його СБЧ 32% лайків. Ну, це люди сумніваються, да? Тому, на жаль, оренди немає, але якщо вам потрібен такий нападник-бігунок, можете придивитися. Далі. 81 плюс дабл апгрейд. Ну і допоки в нас є пік, я думаю, цей дабл апгрейд, він не буде комусь цікавий. 7% лайків. Так, я правий. І є Daily Fantasy FC Challenge. Це щоденне СБЧ. Просто зібрали його, отримали нагороду, воно кожен день оновлюється. У нас таке було, по-моєму, останні 2 промо, Road to the Final. Точно ми таке мали. Також у нас є цікаве повернення, камбек сезону. І це дублікати, які ви тепер можете черговий раз використовувати і обмінювати одну картку на пакетик. 85 плюс, 6, 7, 8 та 9. Це величезна W. Я пригадую, вони під час тоті були і допомагали нам крафтити наші високорейтингові дублікати. Коли немає чого збирати, немає якогось СБЧ, ви завжди можете сюди запхати, а не квікати його і потім намагатися якось оновити.
Перемога від EA, дякую, що повернули, тут без питань. Тепер переходимо до розділу завдань, і тут в нас в лайв з'явився вже контент, присвячений Fantasy FC. Перш за все, це жива картка Nerea Eizagirre. Wow. 4-4 зірочки, хай медіум воркрейти, Реал Сосьєдад, жіноча іспанська ліга, купа позицій. Цікаві статистичні показники з урахуванням того, що вона може отримати апгрейди. І давайте глянемо тепер. Та, тут для дівчат такі самі вимоги, як і для чоловіків. Добре, окей. По плейстайлам, що? Вау, на трикутник золотий, пінг пас, тікі така, фінес. Слухайте, непогана картка, трівела. Якщо б вони Вернеру такий набір плейстайлів дали, ну, золотий хіба якийсь інший, да, фінес, то було б краще, мені здається, ніж в нього є. Це прям цікава опція. Тим паче 69 на захист, вона ще й може бути бокс-ту-боксом потенційно. Завдання виконати, як мінімум, як Фодор, мені здається, обов'язково. В основних режимах гри потрібно виграти 3 матчі, асистувати 4 за нападників 4 рази, зіграти 4 матчі просто на рівні Semi-Pro Rivals або Foot Champions і забити 3 голи. Ось, слухайте, ну це прям дуже легко, обов'язково вибити, не полінуйтеся. Також ми отримали Fantasy FC Cup. І це цікаво, тому що він на 2 тижні. Нас буде 2 команди, нагадую, Foot Fantasy. Відповідно, кубок також на 2 тижні. І тут вам потрібно забити 40 м'ячів, зіграти 20 і перемогти 20. Це дуже багато. І тут що в нас? О, вони дають Фернандо Тореса, нічого собі, базова версія, але Ель Ніньо. Це прикольно, слухайте. Є багато людей, хто тільки починає в цю гру бігати. Я думаю, за Тореса це буде прикольно. Серега, ну це не Winter Wild Cards, але ми вже в еволюції його запхаєш. Я думаю, ти дуже радий. Є невеличкий лайфхак. Як прийнято в ком'юніті ці кубки відігравати? Тому що, дивіться, раніше так було завжди, але цього року її прибрали можливість грати ці матчі безлімітні, і всі минулі кубки в нас були там 5 матчів на добу, або 6, або можливо 10. Зараз цей Fantasy FC Cup можна грати безлімітну кількість разів на добу. Тому в ком'юніті є традиція, щоб зекономити час собі та вашому супернику, ми просто граємо цей кубок Golden Goal. Відповідно, ви забили гол, ваш суперник ставить паузу, виходить з матчу. Якщо він раптом не натиснув паузу, можна натякнути йому трошки самому, та? Що дати зрозуміти, що ви граєте Golden Goal. Відповідно, так само, якщо ви пропустили, ви також виходите з матчу. І так ви можете пропустити від більш слабкого суперника, але уявіть собі, скільки часу ви економите. Це не той режим, де хтось качає скіл. Це не той режим, де хтось там, не знаю, намагається покращити свою гру або здобути якісь результати. Це просто кубок, який треба швидко відіграти і отримати нагороди. Сприймайте це таким чином. Відповідно, я особисто завжди граю Golden Goal. І якщо я забив перший, і ви не лівнули, якщо ви зрівнюєте рахунок, ліваю я. Вибачте, мені важливий мій час, я не хочу грати 90 хвилин, 20 матчів. Да? Тож, раджу вам так само робити, і, можливо, за допомогою цієї інформації в нас в ком'юніті українському ця традиція відновиться, це буде дуже приємно. Це весь контент, який ми отримали на консолі, тепер давайте переходити до Футбіну і дивитись там команду, а також нову еволюцію. Друзі, ми з вами на Футбіні, і тут Pick It Up. Цікава еволюція. Подивіться, 88 рейтинг можна прокачати і отримати ще плюс 4. Так, тут немає якихось плейстайлів і всього іншого, але що для нас важливо, що вона безкоштовна. Тому ми беремо, по-моєму, Бернардо Сілва під неї підходить. Рарний. Вкачуємо його до 92 рейтингу, і у вас є Фодор. Якщо будете вибивати цю дівчинку, наприклад, з нового промо у Squad Battles, то я думаю, можете разом зачепити і Бернардо Сілву. З еволюцією розібралися, тепер я вам покажу важливу фішку також цього сайту, трекер.
фуд фентезі карток. Якщо ви хочете когось купити, то можете зайти переглянути, хто до якого клубу прив'язаний. Тут, коли будуть досягатися та певні речі виконуватись, вони будуть зелененьким проставляти. Чому цей сайт важливий ще? Ну, знаємо, те, що важливе, а чому я вам раджу ним користуватися? Тому що я особисто не зміг знайти, до кого прив'язані деякі картки героїв, якщо не заходити в гру. Опублікували і Sportspost. Ось вони там будуть базовані та герої до клубних перформансів. Нічого не зрозуміло до кого. Заходжу на сайт, на посилання, яке вони залишили. Heroes. Все, нуль інформації. Не клікабельно. Все, це достатньо. How it works. Написано how it works. Але non-hero it works. А Heroes навіть я не бачу, як works. Ну, коротше. А, Heroes ось, да, вибачте. Heroes написано, як працює. Але клубів тут немає. Я ніде не знайшов. В грі можна дивитись. Або на от, сайтах, трекерах. Можливо, на Футбіні також щось є. Але я дивився еволюцію, тому подивився на Футбіні. Відповідно, Tevez – це Манчестер Сіті. Компанія, ясно, Манчестер Сіті. Але Tevez, та, ну, це дивно. Не United. І в нас два герої прив'язані до Манчестер Сіті, жодного до United. Лізаразю Баварія, Кеслер, жіночий Вольфсбург, Руді Фьолер, Вердер Бремен, Футре, це Атлетіко Мадрид, Руй Кошта Мілан і Клаудіо Маркізіо Ювентус. Є ще дві цікаві штуки, контора, черговий раз, облажалася, та? І в нас максималка Фьолера 150 тисяч монет, в Маркізіо 95 тисяч монет. Просто знайте, що це є, сприймайте, що воно сталося. Давайте одразу поглянемо на команду. Tevez 5-4 залишили йому. Хай-хай воркрейти. Два плейстайл плюс вже. Фінеси, R1 дріблінг. Шалена картка. Немає на маркеті за там 3 чимось мільйони монет. Руді Фьолер 4-4 зірочки. Отримав також апгрейд. Ясно, що за 150 тисяч не буде. І такий він, да, дядька, який може і головою зіграти. Плейстайл відповідний є. А також на чіп. Шот. Футри мені не зрозуміла ситуація. Тому що 5-3. Вони не апнули зірочки. Тевісу вже дві апнули. І Вікфут, і Скілмус. Футри жодної. Тому дивно. Але за 1.3 його немає на маркеті. Руй Кошта. Флеєр, другий плейстайл. Дякую і Спортс. Я думаю, що це плюс-мінус буде фодерна картка. На Клаудіо Маркізіо. Демон просто. Подивіться. Єноти блок. Це такий Віра Генг. Ще й трикутник передачі, інтерсепт, релентлес, прес-провод, неймовірна картка. Ну, 90, ну, ви розумієте, да? Коли він з'явиться на маркеті, я думаю, там 1 мільйон плюс ціна. Компанії також просто люті. Єноти і перехоплення, два золотих плейстайли, подивіться. 85-й пейс, 93 вже деф і 90 фізика. І ще й він до сіті прив'язаний. Тобто, я думаю, що один апгрейд він точно отримає. А і Бікстанд Лізаразю, також гарний захисник, але 3-3 зірочки, це мінус. Команда непогана, Кеслер, Трівела та Релентлес, гарні плейстайли. І жіночі Вольфсбург, вони дуже потужні. З того, що я пам'ятаю, бачив, вони там розносять всіх, тому вона має, ну, шанс отримати картку 93-го рейтингу. Тепер переходимо до команди звичайної, до Food Fantasy. І тут так само, подивіться, Грізмана немає на маркеті, Менді немає на маркеті, Маркініші немає на маркеті, Келі немає на маркеті. Чотирьох карток немає через те, що в них, я не сказав би, надто низька максималка, просто суплай такий. Грізман має максималку 5,7 мільйонів. Але ймовірність його зловити саме, уявіть яка. Немає жодної картки. Мінді так само, 5,9 чи 5,7 мільйонів. Немає картки. Але цей Грізман, це щось, ну, шалене просто. Відносно навіть його картки 90 рейтингу, яка була тот груп стейдж, та, плюс 3 пейсу, плюс 1 до всіх інших статистичних показників, плюс 2 до, відповідно, фізики. І він ще й може отримати 4 апгрейди. Ну, це буде 95-та Грізман. Потенційно. Наприкінці березня. Це вже ТОЦ. Це вже, ну... І два плейстайли. Це просто щось шалене. І 5-4 зірочки. Я ледь не забув. 5-4 зірочки. Джек Гріліш. 4-4 зірочки. 90-й пейс йому намалювали. Апнули непогано. І теж третя спешл карт.
Вже, да? Ну да, але прокачали. І ще й має можливість бути 93-м рейтингом. Але Трікстер. З 4 зірочки. А зірочки не апаються в цьому промо. Let's go, champ. Далі, рухаємось по команді Майрі. Це цікава картка, бо жіночий Льон також там всіх розриває. Вона 5-4 вже, має прес-провен R1 дріблінг. І це такий, ну, дуже-дуже потужний може бути центральний півзахисник, до речі. Келлі немає на маркеті. 4-5 зірочки, хай-хай воркрейти. І, ну, тут ще й захисні здібності є. Ну, да, дуже непогана картка. Хаган Чолхоноглу, Трівела та паси через закидання та довгий пас, плейстайли. Купа ще плейстайлів звичайних. І Інтер дуже гарно грає. Тому тут теж потенційно багато апгрейдів. Чолхоноглу цікавий. Андре. І ми тут починаємо говорити про інвестиції. Андре та Старке мені дуже подобається як інвестиції. Тому що, особливо Старке, 86 рейтинг, 12 тисяч монет. Якщо вони будуть вигравати матчі, то вона буде, навіть не всі вигравати, там потрібно, да, два виграти, її тричі вийти і забити гол, віддати один асист. І це вже три апгрейди. Вона буде 89-та. І так, це довгострокова інвестиція, але 89-й 40 тисяч монет на маркеті. Тому, от якщо ви не знаєте, що робити, і ви не трейдер, і ви не хочете там кудись влетіти в стіну, але хочеться монет, купіть цю Старке просто от на всі гроші. І Андре можете купити. Ну, Андре трошки дорожче, але він і більш грабельний. Бо, ну, це фрімані. Так само мені дуже подобається Яго Аспас. По тих самих причинах. Він вже 88-й, він основний нападник, він виконує стандарти, тому я думаю, що він має отримати два, можливо, три апгрейди. Він зараз 30, там, приблизно тисяч монет. Навіть один апгрейд він отримає, 89-й рейтинг, і це вже 40к. Ви можете просто плюс 50% мінімум заробити, якщо деякий час цього потримаєте. Тому пасивні інвестиції, let's go. Ібо Конате, 382 тисячі монет, набрав він, був 389, набирають ці картки овернайт. Брюсер, плейстайл і батарейка, це я взагалі не розумію. Ну це черговий раз, просто деякі картки роблять ві люди, які не дивляться футбол. Маркіньос, звір. Єнот та гра головою, пауерхедер, просто звір. Ще й Еріал, Блок, Жокей, це один з найкращих захисників в грі. Вони прям дуже сильно задирають планку. Ну, зі зрозумілих причин. Деліхт 1,42 мільйона. Мені не дуже подобається Деліхт, бо в нього немає навіть звичайного єнота. Немає єнота, немає мєти, да, якщо це не VVD. І Моліна. Цікава також опція, тому що Атлетіко, ну, має шанс, та, один матч на нуль зіграти. Також має шанс виграти два матчі. І він основний захисник, тому наче, якщо ні, поправте мене. Я думаю, що він може бути і 91-го рейтингу. Подивіться на ці стати. Буде дуже цікава опція. От така команда, напишіть мені, що ви думаєте, чи не засильно вони цю криву розігнали, на вашу думку. А я поки покажу вам інвестиції в рейтинг, мені він подобається, тому що в нас оновлюється СБЧ на ікону, пригадуємо, і по 10086, бо він був 12. Він зараз трошки набрав, але був навіть 12500 сьогодні. Бачите? В середу оновилася СБЧ з 11, бум, 12500. В неділю його додали з 8, бум, 10. І це ціна за годину. В моменті він продавався вище. Тому, я думаю, по 10 купівля, по 12 вони, по 12500 завтра підуть під СБЧ. По 6,585 мені подобається. І 87,15. Це дороговато, але можливо. Дайте я швидесенько перевірю графік. В середу воно було 16. Ну, 1500 на картки. А тут дали 4. Можливо, 14. Якщо зможете по снайпу, то мені подобається. По картці хоча б в клуб.
Це дуже гарно. Такий рейтинг таргет, тому що СБЧ на ікону має в нас оновитися. Мені подобається. Окрім того, в нас закінчується СБЧ на ця рулетка та крутілка 80, які там 20, X20. Скільки. Я його навіть не збирав, тому що воно мені не до вподоби. Воно закінчилося, вже не закінчиться. І є ймовірність, що в нас буде або 84 X5, або 83 X10. Но вони циклічно чередуються з БЧ. Зараз черга 83X10. Якщо 83X10, то ми з вами пам'ятаємо, що це інформи. Інформи дають по 4-5К. Вони наразі 22500, напевно, в них інвестують. Вони вже набрали. Але якщо, можливо, в якийсь момент інвестори трошки видихнуть, ви побачите ціну на ці картки в районі 21-22 тисячі монет, мені подобається. Я собі набрав вже інформів, хочу ще трошки взяти, тому що під 83X10 вони дуже гарно набирають. Друзі, інвестиції, огляд контенту, все як ви любите. Сподіваюсь, трошки допоміг вам розвіятись, як і планував, і гарно провести час. Якщо про щось забув, запитайте мене обов'язково в коментарях. Слава Україні! Можливо, побачимось ввечері на стрімі. Бережіть себе, все буде Україна!